Значить, мене звати Джулс. Мені 30. Або 16. 30. А, блядь, мене ж сльози пішли. От уявлення. Що зі мною в 30 буде? У мене нема дітей. У мене займенники дуже умна і красива. Типа через рисочку. Мені, до речі, вчора поставили лікарі. Ну ще не кваліфіковані, але майбутні лікарі. Ну всяке, вдруг не чути буде. Значить, поставили мені діагноз. Шизотипія. Ой, блядь, ні, шизофазія. Це коли ти говориш реченнями, які правильно побудовані, але ніякого сенсу не несуть. Це я так розмовляю. А що я розмовляю? Тільки щоб не було неловкого мовчання. Справді, я ні з ким розмовляти не хочу, мені похуй. Тільки з собою. Бо я самий умний, самий інтересний, блядь. Прикольний. Офігенний чоловік. Найбільше ніхто не цікавить, крім мене самої. Вот. Не знаю, що з цим робити. Мене всі бісять, крім мене самої. Я тільки себе люблю. Такі люди найчастіше потім закінчують життя самогубством. Блін, не така тупа. Я хотіла ще волосся накрутити, але не встигла. Нічого. Я без того самолучше. Вот. Треба писати книжку. Щоб тато радив. Щоб тата щасливим зробити. А зараз проблеми в сім'ї. Ну і до того були, а зараз прям жорсткі. Між мамою, татом. Ну і все, посмотрим.